Не сприймайте людей по картині, не судіть, не впізнавши душі. Може, плаче душа всередині, а назовні щаслива собі. Може, посмішка – це лише маска, за якою ховається біль, бо життя то далеко не казка, в ній змішались і цукор, і сіль. І не побачите ви на картині, чи людина, чи просто гуляш. Лиш впізнавши, що є всередині, зрозумієш цей камуфляж.